Теплові насоси стали такими популярними із-за своєї ефективності. Із 1 кВт електричної енергії тепловий насос здатен генерувати 3-5 кВт теплової енергії. Це не може реалізувати будь-який теплогенератор іншого типу. І саме тому тепловий насос ефективніший за будь-який котел. Але яким чином можна порівняти ефективність теплових насосів між собою? Тепловий насос – це пристрій іншого типу, і класичний коефіцієнт корисної дії ККД тут не підходить. Щоб показати реальний рівень ефективності теплового насосу, є інші показники. КОП, СКОП, ЄЄР, СЄЄР та інші показники. Мене звати Євгеній Семичук, і сьогодні я вам розповім про ефективність теплових насосів та показники, за яких можна їх визначити, і різницю між ними. Отже, почнемо із двох показників COP та ЄЄР. Чим вище значення цих показників, тим краще, тому що буде менше використовуватися енергоресурсів на одиницю роботи. COP, Coefficient of Performance – це відношення кількості виробленого тепла до кількості затраченої електроенергії. В технічному паспорті теплового насосу може бути вказано декілька значень COP. Наприклад, для геотермальних теплових насосів коефіцієнти COP можуть бути для таких параметрів, як B0 W35 або B5 W35, де B – температура теплоносія на виході із ґрунтового контуру, а W – це температура води, що нагрівається на виході з теплового насосу. Для теплових насосів повітря-вода характеристики схожі, проте стосуються повітря А2 W35, А7 W35, А7 W45, де А – температура зовнішнього повітря, за якою відбувається випаровування фреону. Тому, порівнюючи ефективність одного і того ж типу теплового насосу різних виробників, потрібно звертати увагу, щоб умови також були однакові. Якщо COP становить 4,6, то це означає, що тепловий насос виробляє 4,6 кВт теплової енергії, при цьому затрачуючи лише 1 кВт електричної енергії. Коефіцієнт ЄЄР Energy Efficiency Ratio – це відношення кількості виробленого холоду до кількості затраченої електроенергії. Тобто ЄЄР подібний до COP, але відноситься до холоду, а не до тепла. І також при різних умовах має різні показники. Обидва ці індекси розраховуються для номінального режиму роботи в стандартних умовах, що дозволяє швидко оцінити ефективність роботи обладнання. При цьому виміри значень виконуються при максимальному навантаженні роботи обладнання. А в якості базових умов для вимірювання є зовнішня температура повітря, яка становить плюс 35 градусів по Цельсію для режиму холоду і плюс 7 для режиму обігріву. Система визначення енергоефективності, що основана на цих двох параметрах, була базовою до 2013 року. Відповідно до неї кожному числовому діапазону коефіцієнта відповідала одна з 7 букв класу енергоефективності – від А до G. Введення директиви Євросоюзу DRP сприяло зміні класифікації. Додалися ще рівні А+, А2+, і А3+. І як бачимо, самі коефіцієнти також змінилися. В абревіатурі з'явилась буква S, вона вносить поправку на сезон. Тобто тепер коефіцієнт COP став SCOP – Seasonal Coefficient of Performance. І тому є більш точним параметром оцінки економічності роботи пристрою протягом одного сезону, а не як у випадках COP і ЄЄР конкретно в даний момент. Нова система класифікації енергоефективності на основі сезонних коефіцієнтів SЄЄР та SCOP дозволила врахувати роботу обладнання в різних кліматичних умовах. Оскільки розрахунки цих коефіцієнтів проводяться для різних температур експлуатації, отримані значення більш достовірно показують ефективність роботи теплового насосу. Ще є коефіцієнт HSPF – Heating Seasonal Performance Factor. Це практично той самий із COP, але в інших одиницях вимірах в BTU Вт на годину. Коефіцієнт перетворення між HSPF і SCOP становить 3,412. І знову ж таки, навіщо орієнтуватися в усіх цих коефіцієнтах? А саме для того, щоб мати змогу правильно обрати тепловий насос. А тепер давайте для прикладу подивимось на ці коефіцієнти для різних теплових насосів. Візьмемо побутовий тепловий насос IDM iPump T313. І він, до речі, може працювати в двох режимах – ґрунт-вода та вода-вода. Бачимо, що клас енергоефективності для опалення режиму ґрунт-вода становить А++. COP при цьому B0 V35 становить 5,01, а ЄЄР B30 V18 6,34. А тепер подивимось на той же тепловий насос, але в режимі вода-вода. Ефективність тут вже вища, А3+. COP при V10 V35 становить 6,77, але ЄЄР на тому ж рівні. Тепер моноблочний тепловий насос повітря-вода Vaillant Aerotherm Plus. Модель VVL55-6A
Тут COP при А7В35 складає 4,7, а ER при А35В18 3,4. З цього порівняння бачимо, що повітряні теплові насоси в плані ефективності поступаються агрегатам ґрунт-вода та вода-вода. Таким чином ви можете порівнювати ефективність різних теплових насосів різних виробників та типів. Сподіваюсь, що для вас це відео було корисним. З вами був Євгеній Семенчук та канал Build Your Life. Побачимось!